Мене звати Ліан Грейсон, я з Вісконсина. Від режисера М. Найта Шьямалана. Сподіваюся, я виправдаю. Він у тебе. Хто? Ваші очікування як опікун вашого сина. Вони забрали Джеріко. Ліан Грейсон уже 5 днів, як зникла безвісти. Ліан, якщо ти дивишся, повернись додому. Чому ви так за нього чіпляєтесь? У нас він мав усе. Тільки він не був вашим. Треба знайти Ліан. Вона приведе нас до Джеріко. Вона не така наївна, як здається. Чому ти не розповів їй про все? Камера? Нам треба захистити себе. Вони проникли у наш дім. Чого їм від нас треба? Ти маєш зрозуміти, заради Джеріко я б пішла на все. На все. Ми тримаємось на волосинці. Її присутність – отрута. І вона поширюється. Вона має отримати по заслугах. У нас закінчується час. Ви б за нього померли? Я його мати. Не знаю, чому я продовжую творити зло. Дороті! Щось темне в мені стає дедалі більшим. Це занадто. Ніщо не занадто. Сподіваюся, я виправдаю ваші очікування як опікун вашого сина. Дім з прислугою. Другий сезон. Дивіться у січні на сайті vodnerilo.com.